Друзі, ви на каналі Фартовий колекціонер, і в цьому випуску я покажу вам дуже дорогу монету, 2 копійки, розкажу, чого вона така дорога, і я купив її собі в колекцію. Це остання монетка, якої в мене не було, і тепер зараз вона приїде, і я повністю закрию свій альбом обігових регулярних монет України. Розказую, ця монетка 2 копійки, вона незвичайна, і чого ж на неї така ціна? Але перед тим, як я розкажу про цю монету, у описі до цього відео або у першому коментарі буде збір. Збір на ЗСУ. Дякую, що дивитесь мій канал та підтримуєте наші збори. Ваші донати дуже допомагають Україні, дуже допомагають Збройним силам України. І сподіваюсь, ми будемо надалі проводити і підтримувати різні збори. Переходимо до монети. Ці 2 копійки... Вони незвичайні саме роком. Вони 2003 року. Взагалі, тиражі монет 2 копійки були дуже-дуже різні. Від 100 мільйонів були 2001 року, були і 70 мільйонів екземплярів, наприклад, 2004 рік, і по 50 мільйонів екземплярів такі монетки є. В них ціна, ну, звичайна, ну, до 1 гривні. А ось ця монетка, вона планувалась для набору. І тираж цієї монети всього 5 тисяч штук. І завжди ця монета цінилась дорожче за всі. Важлива дуже якість. Яка якість цієї монети, чи немає якихось подряпин, чи якихось ще моментів, наскільки вона гарно зберіглась. І зараз я покажу вам вживу цю монетку 2 копійки. Як вона піде в наш альбом. А купляю монети я на Віоліті, тому що тут реальні торги, реальні покупці, і багато монет з колекції я купив саме тут. Посилання на розділ з монетами України я залишу у описі, ви можете поповнювати свої колекції, які з кожним днем тільки-тільки дорожчають, бо монети вже не в обігу, знайти їх дуже важко, тільки в якихось старих копілках. Ну, це реально, бо підписники знаходили такі монетки. Але, друзі, вони з кожним днем тільки-тільки дорожчають, бо їх більше не стає. Зараз ми додамо цю монетку в альбом. Ось ви бачите 2003 рік. Як виглядає тут у нас, я собі відмічаю дорогі монетки. Це у мене 1 гривня з набору. Дуже-дуже круті якості. Вона в штемпельному блиску. 2003 рік, 50 копійок та 25 копійок. Ну, на жаль, без такого штемпельного блиску, як у 1 гривні та 50 копійок, бо вони були з набору, а ці були з обігу 25 копійок. Але все одно ці монети самі дорогі. 1 копійка не така дорога. Ось, давайте будемо розміщувати. Бачимо, відкривається ось таким чином. Це віконечко. Покажу це в нас в альбомі Максима Загреби за минулий рік. Бачимо у нас це видання, 22-й рік. Ось ця монетка 2003 року. Ось вона у нас, бачите, в холдері. А з приводу ціни на 1 копійку 2003, давайте я вам зараз покажу, щоб ви також бачили. Ну, вона недорога. Там, бо 1 копійка 2003-го, там бачите, який тираж 100 мільйонів штук до 5 гривень за таку монету. 100 мільйонів штук та 5 тисяч – це доволі різні речі. Ну, будемо розпаковувати холдер. Що скажу, що в принципі монетка без якихось ударів, подряпин і доволі круто зберігається в цьому холдері. Ми таким чином її будемо відкривати, розривати той холдер. Бачимо, що легко-легко він розривається. І монетка дістається. Давайте покажу вам поле монети самої, як вона виглядає. Бачимо, немає подряпин. Можна ще протерти спиртом. Гурту у нас, бачите, нема ніякого. І аверс монетки також без суттєвих якихось подряпин. Доволі гарно виглядає зараз.
ця монета може коштувати дуже дорого. Головне закрити колекцію. Наші 2 копійки, я їх розміщую, бачите, аверсом до нас. Аверс це у нас де тризуб. І бачите, все, монетка розміщена в альбомі. Бачимо, яка якість штемпельного блиску, 51 гривня. І все, колекція монет обігових України повністю зібрана. Якщо цікаво, покажу вам цей альбом і ви побачите, які монетки у мене тут в колекції. Як вони виглядають. Дякую за перегляд мого відео. Слава Україні! Підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Збір на ЗСУ. Дякую, що дивитесь мій канал та підтримуєте наші збори. Ваші донати дуже допомагають Україні, дуже допомагають Збройним силам України. І сподіваюсь, ми будемо надалі проводити і підтримувати різні збори.